великий, великий туман. Сніг на гори, сьогодні закрив трохи в дерева, як просто видно туман. Туди. То все туман сидить. Ох, то все дня. 15 вересня. Ні, то 25. Сьогодні 25 числа, да? 25 вересня 2022 року. Да, вересня. Сентября. Сентябрь, сентября. А туди нема туману, в ту сторону нема туману. Вот людичка яка. Ми тут купалися, трошки проплили слегка. Тому що вода прохлада, ну не скажеш, що людина. Ні, нормальна вода, можна запуску. Але тут камні одні, дно кам'яне. Треба такі тапочки взяти, щоб не так дискомфорт ходити по тих камінах. Тобто он цей хлопець ходив, то в кросовках. Він ходив, тому що в кросовках. Зайшов, попроплив трохи і все. Для ніг добре. Вода супер. Паша, а вода хороша, да? От я стою в воді зараз, вообще тепла вода. Це тут на Овшинков ми купаємося, Овшинков, тепла вода. А на Стінсон ще тепліше. Тут темно. А Сан-Дієго тепла. Купатись можна. Все знімає. Усталості знімає. Сонце сьогодні 72 градуса, сьогодні 72. Каміння тут, треба акуратно, ну. О, хвиля пішла, яка. Я прямо сюди посидять дірочку. А то маленький хвилі, сильно. Тут такий залівчик океана. Сьогодні у нас 25 вересня 2022 року. Так, ми поїхали вже додому, виїхали в 6 годин і 30 хвилин. Коротше, пів сьомої ми виїхали з Овшинкова. От, їдемо. Ото приїжджаємо. Якраз ще зараз будемо підійчати до Покрова. Вера їде спереді з Любою, а я їду з Пашею. Сюди їхали, назад так само їду. Світили, так? Вірю? Так, бачу. Thank you.
где-то там, на океане, приличные платья, сказал Форт-Росс. Где-то Форт-Росс. Вот туда Форт-Росс. Вот там. Вот там будка, заезжали по предупреждению. Город туман тут сбивается. Вот Форт-Росс. Если есть в Швеции, то где? Все вот там. Все. Прохлада тут. Солнце тут. А вот эти лица, вот эти все свои потерянные пожары. А, да, молодая. Да. Я дал ей таблетку. Она раньше поехала, они уже приехали, оба. Они днем ехали. Ехали днем. Голова, говорит, кружится. Не каждый, значит, сможет по таким дорогам. Не каждый. Да ничего, превозможно. Нормально. Даже не мало, 25. 27. Видишь, какой уже люди с водой стали. Да. Сегодня 25 вересня, 22 дома, да, 6.45. 6.30 на килограмм, мало что приедет, вот просто приедет. Ничего не видно, туман, направо туда. Океана не видно, ничего, абсолютно такий туман сильный. Зараз 7.20, 20 хвилин 8-го. А, зараз олені перебігали там, 4 олені. Невеликі такі, перед тим теж олені були. Ось тут такий океан вечірний. Хтось з'їхав віддихнути чи що? З'їхав.
мы кинули лебеди, а там били лебедь спереди. Вот тут. Били лебедь.